В обласному центрі рекомендували утриматись від купання на міському пляжі. В чому причина? Авто на передову. У Хмельницькому волонтери придбали автівки для військових. Скільки вони коштували та як збирали гроші? Виключити з переліку. На Хмельниччині склали список об'єктів, які хочуть позбавити статусу пам'яток історії та мистецтва місцевого значення. Чому вирішили це зробити? Утриматись від купання на Хмельницькому міському пляжі рекомендують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. За словами завідувача відділу установи Олександра Рибака, згідно результатів лабораторних досліджень води поверхневої у Південному Бузі в районі міського пляжу за 15 липня, показник індексу кишкової палички вдвічі перевищує норму. Хмельничанин Віктор Карвин каже, більше 10 років приймається станом води у Південному Бузі. Говорить, зараз річка перетворилась на стічну канаву. До початку 80-х років паралельно руслу річки була канава, паралельно вулиці нинішній Шухевича, от, в яку стікали всі води. На початку 80-х років почали будувати нову дорогу, почали розширювати водосховище і фактично цю канаву засипали. За словами Віктора Карвина, нині ці стічні води без фільтрації напряму впадають до Південного Бугу. На початку липня чоловік отримав результати лабораторних досліджень, які це підтверджують. Аналізи показали дуже негарні, дуже перевищення великих норм. І це перевищення норм іде на відрізку буквально в якихось 500 метрів. Бруд весь цей попадає, потрапляє, розбавляється в Південному Бузі, в нашому водосховищі. Тричі за цьогорічний купальний сезон спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України здійснювали лабораторні дослідження води поверхневої у Південному Бузі в районі міського пляжу, розповідає завідувач відділу установи Олександр Рибак. Останні результати засвідчують те, що є перевищення по ЛКП, тобто лактозопозитивні кишкові палички, які перевищують норматив майже в два рази. Біохімічне споживання кисню – показник, і хімічне споживання кисню теж дало перевищення останні результати майже в два рази. Тому, враховуючи ці результати, ми рекомендуємо тимчасово утриматись від купання. Головна спеціалістка міського управління Держпродспоживслужби Жанна Софіян розповідає, за півтора місяці вони тричі отримували результати досліджень води поблизу міського пляжу від обласного центру контролю та профілактики хвороб. В кожному з них були перевищення нормативів. Двічі надсилали листи на міського голову з проханням, точніше з вимогою призупинення купання на міському пляжі. Дані результати досліджень можуть загрожувати спалахом кишкових інфекційних захворюваності. На дані листи ми реакції не отримали. За словами Жанни Софіян, 19 липня вони отримали першу реакцію. До них надійшов лист від управління з питань екології і контролю за благоустроєм Хмельницької міськради. У ньому вони інформували, що зобов'язали підприємства парки і сквери міста Хмельницького, як утримувача водоймища, інформувати населення про використання міського пляжу виключно як зони відпочинку, без купання. 20 липня при вході до міського пляжу на кабінках для перевдягання з'явилось оголошення про те, що пляж рекомендують тимчасово використовувати як зону відпочинку, без купання. Кілька людей купаються, не на камеру кажуть, що не розуміють, чому в оголошенні не вказано причину заборони купання. За словами фасилітатора Європейського молодіжного водного парламенту Павла Везденецького, згідно результатів досліджень, показники якості води у Південному Бузі з року в рік погіршуються. Річка хворіє через те, що в Південний Буг потрапляє значна кількість як недоочищених побутових стоків вверх по течії, так і сільське господарство робить свій внесок. Дуже багато різних організацій дотичні до здоров'я річки, але ці організації не збираються за одним столом. На Хмельницькому міському пляжі спеціалісти Центру контролю та профілактики хвороб відібрали проби води на дослідження, каже Олександр Рибак. Результати будуть 25 липня. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На півдні загинув військовий з Хмельниччини Олександр Мурза, боєць родом села Авратин Волочиської громади. Про це Суспільному розповів волочиський міський голова Костянтин Черниченко. За його словами, загинув військовий 17 липня у Миколаївській області. Олександр народився 26 квітня 1995 року в Білорусі. Проживав в селі Авратин Волочиської громади. Навчався в Хмельницькому, отримавши фах будівельника. 2016 року служив за контрактом у лавах Збройних сил України. Коли відбудеться прощання з військовим, наразі невідомо.
Ще один боєць Хмельниччини загинув на війні. Це старший бойовий медик десантно-штурмового батальйону Олександр Погорільчук, 1996 року народження. Військовий родом села Голики Славутської тергромади. Про це Суспільному розповів славутський міський голова Василь Сидор. За його словами, у квітні цього року на війні загинув молодший брат Віталій. Прощатимуться з Олександром Погорільчуком 22 липня об 11 у рідному селі. У загиблого залишилась мати. 15 авто для військових на передову підготували благодійники фонду «Волонтери Поділля». Про це Суспільному розповів волонтер фонду Віталій Підгайчук. За його словами, 10 автівок, які врятували майже 40 тисяч євро, купили за кошти, які донатили на рахунки фонду. Інші 5 передали підприємці та благодійники. Перед тим, як відправити машини на схід України, їх презентували на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Як розповів Віталій Підгайчук, зробили це для того, аби містяни, які допомагають фонду коштами, бачили, куди і як їх використовують. Ці автомобілі, автомобілі Т5-10 автомобілів, які зараз тут стоять, вони придбані за кошти, які люди донатять на фонд благодійного фонду «Волонтери Поділля». Решта автомобілів, такі як швидкі та інші автомобілі, це або є подарунки від волонтерів закордонних. Підібрати авто допомагають волонтери за кордоном, говорить Віталій. Їх підготовка до передової вже тут, у Хмельницькому, за словами волонтера, потребує мінімальних вкладень. Вони не просто якісь там побиті, списані тощо, вони відібрані. Відібрані так, що мінімально ми вкладаємо в ремонт в них тут, в них просто міняються масла фільтра, вони перефарбовуються. Зі слів чоловіка, кожну автівку переобладнують та комплектують окремо під потреби того чи іншого підрозділу. Зазвичай це один ряд сидінь, пасажирське праве, знімається перегородка. Всі автомобілі, які ми відправили на передову, це трос, домкрат, компресор, вогнегасник, ключі, балонний ключ, тріщотки, за потреби там лопати і тощо, бо ми розуміємо, що ці автомобілі мають бути на 100% надійні. Запасками комплектуємо, балончиками, які не потребують заміни колеса, і певну кількість кілометрів в них можна проїхати, бо не всюди є можливість поміняти, замінити колесо під обстрілами. Перші декілька автівок поїдуть на схід України завтра. Машини передають, за словами Віталія, з рук в руки. Вже вони розписані підрозділи, які в найгарячіших точках. Ми точно впевнені, що цей автомобіль виконує завдання. В актах прийому передачі ми не передаємо просто загально на частини, де там командири можуть використовувати їх в різних цілях. Ми передаємо бойовим підрозділам, солдатам. Знати точну потребу кожного підрозділу допомагає проєкт «Волонтерська пошта», який також організований волонтерами Поділля. Фішка того, що ми знаємо точну потребу, бо ми маємо волонтерську пошту, волонтерський хаб, який щотижня, мінімум раз в тиждень, в п'ятницю виїжджає на схід і роздає ці посилки хлопцям з рук в руки. Вони реально бачить ситуацію не по телефонному дзвінку, не по якійсь ефемерній фотографії чи інформації, передано через треті руки. Ми безпосередньо контактуємо з нашими військовослужбовцями. Як розповів волонтер, використовують авто військовослужбовці для різних завдань. Зокрема, вони перевозять поранених, особовий склад між позиціями, боєприпаси та зброю. Віталій пояснив, чому саме такі автівки придбали для військових. Вони мають найкращий відгук наших військових службовців, бо, припустимо, спринтери попередньо ми передавали, вони кажуть, вони загромістки. Передаємо шаховики, кажуть, маловмісткі. Це й така золота середина. Загалом благодійний фонд «Волонтери Поділля» з 24 лютого передали близько 100 автомобілів для військових та медиків, які наразі боронять Україну, каже волонтер. Катерина Шевчук, Світлана Крентовська, Владислав Васильчук. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька обласна військова адміністрація направила до Міністерства культури та інформаційної політики список із 204 пам'яток для виключення їх з переліку пам'яток історії та мистецтва місцевого значення. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької облдержадміністрації Валентина Лукашук. Ми пропонуємо виключити з переліку пам'яток історії та мистецтва місцевого значення з метою, тому що вони відповідають критеріям тих пам'яток, які підлягають під дію про декомунізацію. До даного переліку ми включили не лише пам'ятні знаки, це особливо стосувалося будинків. Будинків, які мають статус пам'яток історії місцевого значення, і в них відбувалися певні історичні події. Тобто відбувалися якісь з'їзди, засідання, виступи якихось політичних діячів. Також до переліку увійшли і об'єкти, які є, відносяться до мистецтва. Це тобто ті пам'ятні знаки, які є пам'ятками, наприклад, там діячам
там, які є героями Радянського Союзу і розташовуються на території. Це є і братські могили, це є і одиночні могили, які пов'язані також із колективізацію. Одним із пунктів цього переліку це є той пам'ятник Островському у місті Шепетівка. З нього буде знято статус пам'ятки монументального мистецтва місцевого значення. Зняття охоронного статусу з пам'яток історії та мистецтва Радянщини, каже Валентина Лукашук, дасть можливість місцевій владі самостійно впливати на свою містобудівну діяльність. Це буде спрощувати набагато процедуру, і місцева влада зможе самостійно приймати рішення, наприклад, або залишити, або зробити демонтаж. Якщо об'єкт не буде мати подвійного статусу, тобто це пам'ятка історії і об'єкт архітектури, то в даному випадку це буде простіше робити якісь ремонтні роботи, тому що не потрібно буде брати погодження, якщо це будинки. Якщо це могили, поховання, то можна буде їх перенести із центрів громад, де вони знаходяться, наприклад, в парковій зоні або в історичній частині містечка. Їх можна буде перенести на кладовище лише за звичайною процедурою перезаховання. За словами Валентини Лукашук, найбільше об'єктів, які потрапили до поданого у Міністерство культури списку на виключення їх з переліку пам'яток історії та мистецтва, знаходяться у містах Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Шепетівці, Старокостянтинові, Ізяславі та селищі Ярмолинці. Мораторій скасовано. Управління праці відновлює перевірки підприємств, кого і що перевірятимуть. Продукти на передову по 200 кілограмів напівфабрикатів відправляє Хмельницький цех військовим, що найбільше замовляють захисники. Станом на 21 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 38 850 російських військових. Противник втратив 1704 танки та 3912 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 859 артилерійських систем та 251 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 221 літак, 188 гелікоптерів та 167 крилатих ракет. За 148 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. 22-річний Артур розповідає, півроку тому знайшов роботу фасувальника на складі за оголошенням, де роботодавець зазначав робочий день з 9 до 18 офіційне працевлаштування. Та насправді робота була неофіційна і не тільки фасувальника, а й вантажника з пів восьмої ранку до пів одинадцятої ночі з одним вихідним в тиждень відпустка за власний рахунок. Це не робота, це рабство і каторга. Робота без обіду, так за півгодини швиденько чаю випити з бутербродом і знов до роботи. Вантажити ящики, а вони досить важкі були. За його словами, за 4 місяці такої роботи надірвався. Заробив грижу, робили операцію. Лікарняного в мене не прийняли, грошей ніяких на операцію і лікування не дали. Хотів звернутися до суду, адвокат сказав, неможливо буде підтвердити, що я там взагалі працюю. Перукарка Світлана свою історію про звільнення з останнього місця роботи розповідає телефоном. Жінка тепер за кордоном. Вона працювала в перукарні в центрі міста неофіційно. Власник закладу каже, не сплачував податків за своїх 8 майстрів, зборів до пенсійного фонду не було й відрахувань на армію. Працювала я в перукарні. Там у нас не було взагалі обідньої перерви. І в якийсь день я вже не витримала і пішла на обід. В цей час прийшов директор, побачив це все. Поки я прийшла, він каже, на якому основанні ти йшла? Я сказала, що я вже хочу їсти, врешті-решт, якась має бути в людини перерва, хоч півгодини. Він говорить, все, ти звільнена, збирай речі. Ні Артур, ні Світлана не зверталися до управління Держпраці зі скаргами. Начальник відділу з питань експертизи умов праці Юрій Вдовін розповідає, від 24 лютого інспектори управління Держпраці не могли перевіряти підприємства і установи на додержання трудового законодавства та мораторій зняли. Даємо приписи, які передбачають терміни усунення порушень. І тільки після того, як роботодавець не дослуховується, застосовується фінансова санкція відповідно до 509 постанови Кабінету міністрів. Там досить вагома санкція – 65 тисяч гривень за одного неоформленого працівника. Інспектор каже, від початку повномасштабного нападу російських військ на Україну і дотепер навідалися до понад тисячі роботодавців та понад 3 тисяч найманих працівників. Провели інформаційно-роз'яснювальну роботу, а зараз триває кампанія з детінізації бізнесу «Виходь на світло». Основний меседж – це донесення до категорії роботодавців і працівників найманих про соціальну значущість і необхідність працювати саме за умовах трудового договору, офіційно оформленого. Значна частина працівників, які або тільки планують
оформити трудові відносини, або роботодавці ще дивляться, думають. Крім зняття мораторію на перевірки, в законодавстві є інші зміни, які стосуються особливостей у воєнний час, каже начальник відділу організаційно-аналітичного забезпечення Віталій Роздорожний. Всі чули про резонансну норму щодо незбереження заробітної плати тепер за основним місцем роботи щодо мобілізованих працівників. Саме цим нормативним актом внесені відповідні зміни, тобто посада і місце роботи за працівником, який мобілізований на час воєнного стану, зберігається, в той час середня заробітна плата за основним місцем роботи не зберігається. За його словами, тепер підставою для перевірки можуть бути, крім заяви скаржника чи вказівки з урядових організацій, звернення профспілок та військових адміністрацій. Віталій Роздорожний каже, всі внесені до закону зміни діятимуть до завершення воєнного стану. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спочатку машинкою розкатують тісто, далі вирізають кружечки, а дівчата розкладають начинку, в даному випадку сир, і ліплять вареники. Заправляє виробничим цехом технолог Іван Головін. Чоловік перебрався до Хмельницького з Донецька. По професії я технолог. Кілька років тут працюю. Я виїхав з Донецька у 2014 році, зареєструвався тут як переселенець, знайшов дружину, влаштувався на роботу і от працюю тут на виробництві по спеціальності. Продукція відрізняється від тієї, яку тут робили взимку, розповідає Іван Головін. Зараз йде уклон на сезонні. В плані капуста пішла. Ми передаємо голубці, більше перці фаршировані. Взимку це були напівфабрикати з тіста, пальмені, вареники. Доставка в замороженому вигляді. Сьогодні у нас планується виготовити голубців біля 18 кілограмів одного виду. Їх всього три види. Одного виду йде 18 кілограмів, інших два по 6 замовили. І ще вареники і пельмені. Чотири види вареників від 3 до 6 кілограмів. 45 кілограмів для армії. Волонтерка Юлія Лосікова каже, приходить допомагати від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку війни приходила кожен день, а потім не було такої потреби вже в людях, тому що було дуже багато бажаючих. І так з перервами час від часу. Збираю начинку на чебуреки, м'ясо, моцарела нас називається. Є така начинка, там туди входить м'ясо, все. І от я збираю. Це в нас перекручена свинина. Натуральна свинина, ми привозимо. Свинину перекручуємо їх самі на м'ясорубці. Тетяна Василюк каже, працює на підприємстві і одночасно займається волонтерською діяльністю. Потрапила я сюди раніше, ніж до війни. Просто знайшла об'яву і прийшла допомагати. Від 24 лютого я завжди тут. У мене три племінники і швагро. Зараз знаходяться на передовій. Я дуже за них переживаю. І от від того ми допомагаємо багато. Віддаємо нашої продукції хлопцям і на передову, і теробороні, і військовим частинам. Власниця підприємства Наталя Заровна каже, у лютому і на початку повномасштабного вторгнення було значно більше замовлень на продукцію для фронту. Перші місяці ми видавали десь по кілограм 400 в тиждень, 400-500. Зараз вже менше. Зараз десь до 200 в тиждень виходить. Ми даємо та продукція, яка може дійсно доїхати. Така продукція, як нагідця, як голубці, як далма, млинчики всякі різні, тобто вони нормально доїжджають, ми ще сухий лід туди ложимо, термохолодильник або термопакет, і воно нормально доїжджає. Наталя каже, найбільше хлопці з передової просять солодку, особливо млинчики. Млинчики з різними начинками, з шоколадом, з бананом, з вишнею, з яблуками. За словами Наталі, частину грошей, яку отримують від продажу продукції, використовують на купівлю амуніції. Завдяки от виручки, знову ж, завдяки цьому всьому ми купляємо бронежилети, розгрузки, аптечки, передавали квадрокоптер. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.